скажем, сомнительное, так, давайте. Выставляв, поднимав здесь руку. Не, ну здесь однозначно нарушал правила Гонсалес. Что Фостер выиграл полностью борьбу. И левой рукой відштовхнув его Гонсалес. Я тут скажу, что штрафный, але в інший бік. Да, но тут получается штрафной, еще и желтая карточка Фостер. Ну, ошибка судьи, но ничего, не думаю, что она пока будет. Циганков, Антуниш або Морозюк. Ну, бачу вже, що Морозюк, так? Ну, наверное, авторитетом задушив Коля. Ми знаємо, що він дуже хорошо виконує стандартне положення. Прямий удар у дев'ятку Микола Морозюк. 1-0 на користь Динамо. А тут стійки не було. Да, здесь, ну, от, смотрим, да, і вже, ну, що? Удар просто великолепний. Вопросов нету. А з другої сторони, штрафного близько не було. Ну, тут, вот, так, тут погоджуюсь. Уже, ми, я думаю, спори будуть, що уже... Вже цікаво про футбол дивитись, так? Уже, так, да, уже буде цікаво смотреть. Ну, ну, удар, звісно, як рукою бросив. Ще раз дивитись, будемо. Зараз гра цікавіше пойде, давайте посмотримо. З правої ноги, так? З правої ноги ще, ну, не дуже близько до ворот було. Ну, видите, такой какой-то падающий. Я думаю, да, он такой удар сделал, что дай повторить, думаю, Коля... Або Олексій Шевченко так само очікував навіс. Останні всі стандарти, Морозюк. Ну, видите, он такой удар, что сваливался мяч в правую сторону, особо...